Зв'язок та музика єднають українців заради перемоги. Vodafone. Нова пошта. Доставка турботи в Польщу, Молдову та Литву. Meine Chain ist aus Gold, so eine hab ich schon immer gewollt. Ich trage sie mit Stolz und die Krone aus Asche auf dem Haupt. Das Dope in der Tasche. Ready, steady, go! А українською мовою так можна було? Поїхали? Що ж, я рада вам сповістити, що це наш перший влог з Ліверпулю. І прямо зараз ми разом з гуртом творчої української делегації вирушаємо до арени на першу репетицію на сцені Євробачення 2023. Поїхали, подивимося, як це відбувалося. This or this? I don't know. Simple is better. This will be for performance. So it's gonna be a good time, that's for sure. Oh yeah, and we got these as well. For low and the UK as well. Oh, and this. This is from Liverpool. I don't know if you can. This is literally on the Liverpool Football Club logo, so I know this because I was a Liverpool fan before, so. Number one. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. І останній. I like this, but I'm scared it's gonna fall off. It's very precious. But it is cool, anyway. Good luck charm from Ireland. A 4-leaf clover. Awesome collection. Oh, and last, I love plants. So I have this with me. That's it. Your Puma bag. And then, bam. Perfetto. Thank you for watching. And this has been Pins with Style with Jeffrey. Gestalten zum Midnight auf deine Party und ich brech ein. Kippe den Becher, mach Gift rein und kille die Mischung in Bestzeit. Dein Teppich, Digga, tut mir echt leid. Nein, ich hab keine Zeit für... Okay. Yeah. Що ж, друзі, я знаю, що ця наша рубрика завжди цікава для вас, тому зараз буде екскурсія ареною Євробачення, а саме Баблом. Бабл – це там, де перебувають всі артисти, їхні гримерки, всі учасники від інших країн і всі делегації. Ходімо подивимось, який Бабл цього року. О, мама, о, папа, о, мама. Якщо ви вгадаєте, яку пісню я співаю, я подарую вам оцей пін. Що ж, ми в самому вирії подій Євробачення, тому що саме тут відбувається історія цього конкурсу. Це наша голова делегації Оксана Скібінська зараз стоїть тут, говорить з кимось. А це Олена Бондарук. Оленко, це твоє перше Євробачення. Що очікуєш від нього? Щоб ми вразили всіх, щоб ми представили Україну на найвищому рівні, щоб всі нами пишалися. Я думаю, так і буде. Так і буде. Ми це зробимо. We can do this. We can do this. Yeah. А тут, що ви бачите перед собою? Це скарб. Оті всі фото, які ви бачили на офіційних сторінках Євробачення, зроблені ось тут. Це наші прапори. Це розпівуються наші творчі, тому що зовсім скоро в нас відбудеться перша репетиція на сцені Євробачення. Гарно. Ну, ходімо, подивимося, які країни поряд з нашими. Гарно. Ну, ходімо, подивимося, які країни поряд з нашими. І наша гримерка поруч із гримеркою Великої Британії. Дуже символічно, я гадаю, так? Ну, як ви бачите, це такі сірі ряди, це все гримерки, де артисти переодягаються, готуються, і потім вирушають на сцену. Я вам скажу, що гримерки – це чи не одна з найважливіших частин Євробачення, тому що саме там відбувається оця вся атмосфера нервів, атмосфера стресу і атмосфера бажання перемогти. Я вам скажу, що Delegation Bubble цього року виглядає як якийсь лабіринт.
Ну і все, ми обійшли весь Delegation Bubble. Цікаво побачити сцену, якою буде вона. Andrew! Bro, come on! Андрій, ти мене чуєш? Я лишив тут. Так? І... Окей, супер, дякую. Бачу. Ага. Андрій, you here? And she's over here. Renn von U-Bahn zu U-Bahn, will nie wieder Zug fahren. Genießen Leben in der Stadt mit den Jungs übern Kudamm geben Gas. Ну, сцена велика і трішки нагадує сцену Євробачення 2017. Я не знаю чому, можливо, із-за цих от. Але реально дуже гарно. Можливо, мої враження не такі щирі, тому що ми довго чекали, але дуже гарно. Weißen Handy, fragt dem Mädchen nach Notis und sie kennt sie. Checkt mit den Boys und das Radio auf Anschlag. Geben Handschlag mit den Chat-Tankstellen Tankwart. Wie viel Bier ist am Start, es ist reichlich da. Jeder Tag mit den Brüdern wie ein Floß und bleiben kalt. Schleiß viel zu heftig, der Beat haut dich so als wär es ein Tackle. Ну що, друзі, репетиція підійшла до кінця, але це не остання наша репетиція. Зараз всі відправляються до лівінг-руму і будуть вносити свої правки і корективи в номер. Зразу їхати. We've dropped shot 3, just so you know. Ollie has dropped shot 3. Хороший, да? Да. Дуже. It's so hot on stage. Джефрі, я не вчив такому. And Ruslan, what the Я не знаю, чи вже треба поспішити. Oh my god! Аж сильно. Окей, Жефрі, ти так класно заспівав третій раз, що капець. I was, I checked the volume, I was doing some exercises. Це було просто вообще і енергія. The third one, I was missing very minute positions of that thing. So, like I said, first repetition is awesome. So we're just gonna correct it. We need to correct it more. Sometimes gotta look away. I cannot explain. Still, like the actor fool, trying to. Хлопці, розкажіть про свої перші враження від першої репетиції на сцені Євробачення у Ліверпулі. Джефрі? Добре, коротко, це було емоційно, це було жарко, дуже жарко. Це було дуже цікаво і взагалі мені дуже подобається. Ну, коли ми дивилися, це просто це було пушка. Can I say пушка? Пушка? Так, все було супер. Так. Я погоджуюсь з цим вище сказаним. Атмосфера була неймовірна, тільки було дуже жарко, але це ніщо. Я вам скажу, що я також вражена вашим номером. Мені дуже сподобався момент, коли Ми про це не говоримо. Мені дуже сподобалось багато моментів. Було дуже круто. Я сподіваюся, що ви відчули себе на цій сцені. А як вам взагалі сцена? Як взагалі атмосфера? It is huge. First of all, я бачив сцену, from На фото. online, так, online. And I was like, it's okay. And then we came, I was like, okay, what do I do with all this stage? We know what we want to do, and we have our organized show, so we make use of all the stage, and it's just beautiful. But the stage is дуже huge. Сподіваюсь, що все буде добре. Тримаю за вас кулачки, все вдасться. Мені дуже подобається, як Андрій там танцює на цій сцені. Ви б то бачили, але це буде дуже гарно. Про Джефрі я мовчу, бо everybody's gonna dance. If you're watching, you have to dance. If you don't dance, then you're not watching. That's why you have to watch. You need to dance. Так.
And you need to feel the emotions and the message of the song. You need to feel, the strength. You need to feel the power. You need to feel just that energy, Треба. Watch it. Ну так, я відповідально ставлюся. Українська делегація приїхала до Ліверпулю. Тимур Мірошниченко, скільки... Анна Тулієва. Так. Скільки себе пам'ятаю, завжди не їздили ви. І сьогодні вперше бачу я вас. А це тенденція, ти знаєш, так? Ні. Яка? Щойно з'явилася ти, я перестав їздити. Ну, Тимур, це неправда, я вас не підставляла. Я знаю. То поясніть всім, хочете, щоб мене там захейтили зараз, чи що? Ну так, а це ж нормально, це ж складова. Тимур мене не підтримує, ви зрозуміли. Я тебе підтримую. Перше, за скільки років ви знову приїхали безпосередньо на Євробачення коментувати його тут? Востаннє безпосередньо з місця подій я коментував у 16-му році, коли Джа перемагала. Потім в 17-му в Києві було Євробачення, то не рахується. Так. А потім не їздив. Потім з Києва коментував. І не тільки з Києва. Ці само Так, це моя легендарна Lucky Eurovision куртка. Ну, я думаю, що, можливо, цього року, якщо ви тут, то все вдасться. Можна? У мене ще таке питання. Як вам ваша нова така роль на Євробаченні? Ви тепер в Тіктоці, це молодіжний такий, туди-сюди. Як вам це все? Ну, слухай, для мене ж воно все ж просто, так? У мене студія. До студії я звик. А куди воно транслюється, це вже нюанси. Все одно, так? Ну так. А як ви підбираєте луки свої? Та що взяв з собою, то і підбираю. Борщ український, щоб всі знали. Дуже класні відкриті нідерландці, от прям дуже класні. Вони такі. Прям дуже класні. Дуже комфортно з ними було. Лорін, насправді, було дуже приємно, прям, знаєш, відкриваються двері, вона заходить така. Я кажу, ну да, і все, і от це от. Це як ми з Тимуром. Це було прям дуже приємно. Тому що я, знаєш, я то понятно, її пам'ятаю. Скільки її пам'ятаю, це все. А тут вона сама. Завжди це дуже приємно було. З Каріями вчора просто знаєш, там. Ну це ж такий дурбецело. Я його обожнюю. Ну, всі прикольні насправді. Не всі, ладно, не всі. Не всі. Це він про мене. Все, ми відпускаємо вас відпочивати, тому що в Тимура був сьогодні дуже складний день, він втомився, так? Все. Hello, Оксана. Оксано, нарешті я рада тебе бачити, тому що цього року ми з тобою їхали, не разом. Без тебе було важко. Ну, в тебе зато була спеціальна місія, трансфер ліг на тебе скоординувати, щоб всі сіли в автобус, всі приїхали, всі прилетіли. Так що все гарно склалося. Ти мене кинула! Як тобі ця вся атмосфера? Чи ти тільки працювала і не відчувала цю атмосферу Євробачення? Ні, звичайно, що відчувала. І коли я тільки приїхала, тут ж відбулося таке грандіозне відкриття з королем, з королевою. Це було дуже-дуже почесно і красиво, і історично насправді. Тому одразу відчувалося, що відбувається Євробачення, і тут постійно відбувалися репетиції. Весь час, щодня тут репетиції технічні, зі статистами, номері відкриття, інтервал актів. Тому тут весь час відбувалося Євробачення, просто ще без артистів наших, без нашої делегації, а вже сьогодні, нарешті, і ми спробуємо. Хоча вчора, до речі, була технічна репетиція, на яку я потрапила абсолютно випадково, тому що ввечері мала бути репетиція одного з наших інтервал-актів. І коли я прийшла в арену, дивлюся наш реквізит на сцені. Тут, сюрприз. Так, якраз його тестили тоді, тому вдалося подивитися, як він виглядає на сцені. Що ти сказала королю? Король говорить першим. Що король тобі сказав? Короля цікавило питання співпраці, наскільки ми задоволені співпрацею України, Британії, як це все відбувається. Тому дійсно це такий історичний конкурс цього року, що в нас дві країни працюють спільно, є таке партнерство між нами для того, щоб зробити унікальне Євробачення, бо воно хоча і в Британії, але все-таки з українським серцем. Дуже хочеться, щоб так і вийшло. Чи працювала ти цього року в 2 рази більше, ніж минулого року? Ну, звичайно, коли дві ролі – це трохи складніше, але це дуже важливо. Для мене це дуже важливий рік, тому що все-таки після української перемоги дуже хочеться, щоб Євробачення було максимально українське.
Ти плануєш цього року побачитись із нашими Kalush Orchestra? Я чекаю їх з нетерпінням. Наскільки я знаю, сьогодні прибувають наші переможці 2022 року. Вони житимуть з нами в одному готелі, тому ми точно не розминемося і будемо ще на репетиціях насправді бачитися. Тому дуже чекаємо. А ви тим часом можете питати у коментарях, де Тім. Мені не вистачає Олега тут. Ми хочемо, ми почуємо, ми прийдемо, як то кажуть. Просто я так, як ти як в воду дивилася.